Кавказ, тут там уже випсуть. Наберемо чекси. Давайте, чекси. Давайте. Чекси. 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 Так, фантасанта лише. Фантасанта лише. Так. 70. Зразу написали за учасників. Угу. До волонтерів Луцького військового госпіталю звернулася представник Батьківського комітету 21-ї гімназії Ольга Янчук, яка знала про нашу діяльність, яка сама і до цього допомагала Луцькому військовому госпіталю. От вона знала про існуючу потребу і таким чином організувала виділення частини коштів, які були зібрані в межах акції 1 вересня, саме на потреби на медикаменти для Луцького військового шпиталю, за що окремо їй дякую. Волонтер Хоспітал Волинь – це є сторінка, яку веде Наталія Толмачова. Вона є організатором волонтерів Луцького військового госпіталю. І всі небайдужі можуть на цю сторінку зайти і долучитися до допомоги. Мені і це підходить. Це наші батьки давали нам. Я розумію. Бачите, ви теж. Поприносили ще. Різниці нема, ми можемо і накладну. Зараз дуже йдуть шлункові захворювання. От попапразол цей, він дорогий. І, ну, треба, розумієте воно. Декасан, це дитятам операційно, він йде там, бо теж так само щось слабенько дали нам в цьому місяці. Ну, допомагають, допомагають, розумієте, правильно. До акції долучилися активно. Всі учасники навчального процесу – це батьки в першу чергу, діти і педагоги нашої гімназії. Була зібрана сума понад 50 тисяч гривень. Ми не очікували такої саме суми. Ми раді те, що нас наші учні, батьки і вчителі підтримали. І, відповідно, це все проходило в відкритому режимі. Всі разом ми рахували гроші, всі разом приймали рішення про те, куди їх спрямувати. На засіданні ініціативної групи ми разом вирішували, куди ці гроші направити. Так, як було домовлено, що вони мають йти для того, щоб придбати ліки учасникам бойових дій, тому було вирішено в першу чергу направити іменні кошти для лікування нашого бійця волинського Анатолія Остенюка, який є дуже в складному стані і потребує лікування за кордоном. В вересні місяці йому мають робити дуже складну операцію. Тому 15 тисяч гривень ми перерахували на картку мами Анатолія Остенюка. На 6 тисяч гривень ми придбали ліків для воїнів, які перебувають в нашому Луцькому госпіталі. І вони були також передані. І зараз, на даному етапі, сума, яка залишилась, це понад 30 тисяч гривень. Ми формуємо медичні сумки, медичні аптечки для бійців, які перебувають безпосередньо в зоні дій.